Локдаун шириться по Україні. Цього разу червона зона не оминула й Прикарпаття. Тож вже з 30 жовтня на території Івано-Франківської області діятимуть найсуворіші обмеження. Якщо аналізувати показники нашої області, то йде перевищення показників саме за двома критеріями упродовж останніх трьох днів. Це 23, 24 та 25 жовтня. А саме цей коефіцієнт виявлення випадків інфікування COVID-19 – 20,6% і, відповідно, рівень госпіталізації – 68,6 на 100 тисяч населення. Та найближчим часом ці показники можуть погіршитись в рази, застерігає головний санітарний лікар області. Ковідні лікарні практично заповнені. Найбільш сьогодні, я вважаю, критична ситуація по завантаженості – це є міська клінічна лікарня номер 1 в місті Івано-Франківську, де є 100% завантаження. 95% завантажень – центральна міська клінічна лікарня, 95% – центральна районна лікарня Калужської міської ради та районної ради, Коломийська інфекційна лікарня – 95%, 89% – Рожнятівська ЦРЛ, обласний фтизіопульмонічний центр – 95% і Сломицька ЦРЛ – 98%. Наразі найгірша ситуація у 9 громадах Прикарпаття. Це у нас є Богородчанська ОТГ, де маємо ріст за тиждень на 98%, Івано-Франківська ОТГ – ріст 90%, Рогатинська ОТГ – 78%, Коломийська ОТГ – 63%, Снятинська ОТГ – 93%, Городенківська – 120%, Калужська ОТГ – 101%, Долинська ОТГ – 228% і Надвірнянська ОТГ – 232% ріст. Крім того, на COVID-19 почали частіше хворіти діти. Ми маємо між тижнями ріст захворюваності серед дітей на 62%. Найбільше сьогодні таких діток хворих у нас є в Івано-Франківська ОТГ за тиждень, це є 108 дітей, і Коломийська ОТГ – 66 дітей. Якщо брати до уваги захворюваність дітей, які сьогодні навчаються в дошкільних навчальних закладах, це садочки, то таких дітей за тиждень маємо 38 випадків. Аби не допустити розповсюдження коронавірусу, вже з 30 жовтня на території Прикарпаття буде заборонена робота закладів громадського харчування, торгових центрів, кінотеатрів, театрів, ринків та спортзалів. Також заборонені масові заходи. Утім, відзначає керівництво Держпродспоживслужби, є й винятки. З цих заборон, де можуть працювати торгові заклади, які торгують продуктами харчування, ринки продовольчі, аптеки, заклади громадського харчування можуть працювати на виніс, заклади, які торгують засобами гігієни, побутовою хімією, спортивні заклади тільки, де можуть тренуватися спортсмени національних збірних України. Важливою відмінністю червоної зони цього року є те, що обмежень можна уникнути. Перший критерій – це повинні бути вакциновані повною вакцинацією, не і мати відповідний на це документ. Чи в додатку «Дія» чи «Зелений сертифікат». Якщо вони мають ПЛР-тест, але ПЛР-тест може діяти лише 72 години, і швидкий тест може діяти одну добу. Продовжують діяти й особливі правила для міжобласних перевезень. Пасажири літаків, поїздів і автобусів повинні бути вакциновані або мати тест. Це ж стосується і водіїв. Не поширюються обмеження лише на дітей. Що стосується навчальних закладів, то за правилами червоної зони вони можуть працювати. За умови, якщо двома дозами щеплено 100% персоналу. Тож освітяни продовжують вакцинуватись. Будуть працювати десь приблизно 10% закладів області, але ситуація в загальному десь всіх закладів освіти десь біля 10%. Але треба говорити, що також темпи вакцинації працівників освітніх закладів високі, тому ми надіємося, що ця ситуація буде дуже динамічно мінятися. Треба також сказати, що в червоній зоні працюють без змін де дошкільні навчальні заклади і початкові школи. До слова, днями ще один пункт вакцинації запрацював на залізничному вокзалі Івано-Франківська. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».